Авдіївського, Діброво Зелена. Аранжування Олесі Сніжинської, соліст, лауреат міжнародних конкурсів Валентин Детюк. Thank you.
небе. Ой, яка гарна колядниця, та щось дуже маленька. Та я ж вирос. Каже, виросу, куди вже. Добре, наш, але посіть. Ой, молодець.
Отож, на завершення. Андрій Севаляк. Обробка української народної пісні «І шумить, і гуде». Солістка Олена Голоднюк. Партію ударних виконує лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Євген Ульянов. Thank you.
нам струни бандури. А струни бандури – це наше серце. Ви оживили нас, і все розцвіло. Я, направді, цьому колективу, і ми всі бажаємо натхнення, творчої наснаги, тому що ви дуже натхненно виконували сьогодні твори. А для залу я скажу, це цвіт нашої нації. Нашої необмеженої України. Я їх всіх пам'ятаю по конкурсах, всі мене повростали. І я сьогодні жичу направду. Катерина, я тебе всі знала, ти така славна стала. Смельницька, наша конкурентка. А направду, тримайте в руках інструмент, бережіть його, несіть в люди. І направду цю красу мені шкода, що її ніхто не бачить і не знає. Її не показують по телебаченню, я десь, як баштан кажу, її не демонструють, але любов повинна бути понад усе до бандури, до української пісні, тому що вище нема нічого, крім прапора, герба і бандури. Слава Україні! Це мій Іван Васильович, пане Сюр.